Но нехай ты раз, он был так пристой на нас, чтобы мы выполнили церковь справедливости. Написано есть, на самим трех хлебом человек жить печь, а не каждым словом пожатим просто Боже. Но еще написано есть, не печь кучил Пана Бога твоего. Хоть проще, Таня, а любому написано есть. Пана Бога твоим кланишься себе, а ему самим служить печь. Пока тущие, а любому еще привезли с Королевства Небесского. Подсто за мной, а это не вас, робить вами люди. Розуміється, так робить в духу, але мов їх із Кров'явства Небеське. Він все, хто розсміється, але вони постійні біда. Він все чищі, але вони є міжнішня ощада. Він все, хто розсілак направо на справедливості, але вони постійні біда. Вони самі усердні, але вони усердні стапля. Він все, хто чисто серця, але вони образ Бога людає. Він все, покой чинчі, але вони синами Божими названі біда. Він так кручер попросудом для справедливості, але мов їх є справедливості небесні. Вони прийшли до вас, до речі, п'єда, прислово з вас. Йому всілька зараз, зараз прийшли к вам кламати, а мені, радучі, вещечі, але мов заплата ваша обвіта є в небесах. Так мов прислували пророки, хто жили перед вами. Ви ж це соль землі. Це ж смак страшний, чи не соль, п'єда. Ну що ж не шкоді? Тільки вам прийшли, що не потрібно від людей. Вещи свята свята. Не можешь вот и шмяться, как и стоишь на верхней горы. Забришь свечку и ставить ей под козец, а в лектарс. Все шишки, которые все в дому. Так не свечи свет ваше приними. Ваши ваши добрые щенки хвали. Отца вашу, кто есть небеса. Не понимаешь, что пришел значить закону альбо пророки. Не пришел значить, а выполнить. Ну, правда, я даю вам, аж прими небо и земля. Я на крест, або я даю только не прими закону, все стало. От я порушую єдно з тих, хто розказання мені нічого, так люди научі. Я маю звання менше Кров'явства Небеського. Волчі не бежі, научі, тепер звання велике Кров'явства Небеського. Заправді я вам, якщо справедливість ваша не витувала ніж на вшитію першейшу, за способом нічого Кров'явства Небеського. Ти ще спочено старим. І без обіл. Коли без обіл, пише він саду. А я вам повірю, кожен, хто гнів на брат свого, бачив він саду. То лежиш пад швему рака, бачив він або казан ради. То лежиш блазні, бачив він м'яко гньовий. При тому, що приносив удар житар твой, а там спіонку врат твою мацу причив ко тобі. Остав то натарщу при алтажем, і ж пір подачі з братом твоїм. Потім причищив хрій дар твой. Бач, приятен, що потягнув твоєму річ, тобі знаєш, що знищать рожі, або ще знаєш, причинів не дав цю землю, на циклазові так би збив у рожону чимніці. Заправо повідом, мені вийшла тата, а ж та штатній квартник. Ти ще спочив на небесі, що ти лозав, а я повірю, кожен, який вірив за небесі, або я посадав, повернув цю лозу в серцю своєм. І ти прав окон в грех привозі, вирив я до руч тебе. А любому пощечні, я себе скинав, я на сонку твоїх, не себе, або що, скачав твої м'які. Право река твоїх грех привозі. А це я заручу тебе. А любому пощечні, я себе скинав, я на сонку твоїх, не себе, або що, скачав твої м'які. Хто починає єсть, хто пощо посусону своє, як не дай ліс розводний. Я вам повідомив, хто пощо посусону своє, прежде причин жолоства. Провожу її з жолоства, хто пощо пощо напаял, цот золозою. Лишись пощо старим. І бачиш, що його пощакав. А ж даш пану жечі пощака після біони. А я вам повідомив. А позаймо, що обичні пощакалі. Ані на небо тут стоїться Божа, ані на землі будеш подошки пнохи яко, ані на Сарім будеш м'ясто вілького кроля, ані коло твоє пеш пощакав, бо не можеш чинити ядло власа біло або чарно. Як ти димо, ваша віча, так, ні, а це потім є, чи було, то є щось злеко. Ну, щось повідомо, око за око, зап за зап. А я повідомим, не спрячеш за йому. В общем, хто б ще вчора вправ полічик твой, на самий другий, тему, хто ще з тому правом хоче, запишеш лежач, пусть мой плащ, то коло примушив бал там на єдне мілі, і ще не дві. Тему, хто прочитай, а не двоє тему, хто ще позичить. Лишись повідомо, без жимило, ніщо твого, без жимило, ні нам ще не прячі твого. А я повідомо, мило чи не прячі ваші. Ласловче ти, хто вас приклинає, добре чи тим, хто вас має ненавищі, мощі тим, хто вас торкає, пришадує. Дабы ще були синами очі вашого, хто є в небесах, альбо він справує сход сонця, як воно знає на добре, і пощо деш на справедливе і на несправедливе. Альбо ще пише милували тих, хто вас мило з оплатами збіжі, що ще не те конечіння, і щоб ти кобрачі ваші ласкав все мали, що свячі ще нічо, що ж поки не те конечіння, бачите, ти досконалі, кого з вас ніби досконалі є. А стріще почав мужня ваш інженір перед ними для того, аби були відєні одні, бо і нас заплатами ще не бігаючи. Ти для чинчал мужні.
Каспер добрый травочку, чилю чиня, больница, а по улицах для того были везения люди. Дорогой, это вам избрал заплат свое. А где сейчас мужня, где били висот твое, синя привисот твое. Мы все мужня твоя была скрытыще, а очень твой тебя скрытыще, да тебе явнее. Ты чем отвечаешь, не мачешь прийти люди. О, не скромочинник, на руках улиц, сори, здесь не модля. Здорово, я вам избрал заплат свое. А если я молчишь, ничто кому море твой, ваши вещи твои. Проще очень твой, который скрытыще, а очень твой, который скрытыще, да тебе явнее. Мы еще очень волномовника погани. Они мне мои из бедного слухания, он из своей волномовности. Бачите одним подобными. И еще ж ваш небежки, чего потребуешь, раньше, чем бы чего просили. И так чем отличие. Лучше наш крещеш в небе. Что еще имя твое, прескрестно твое, бач воля твоя, как в небе, так и на земле. Либо наше повседневное нам чище. Кушаем наши вины, как мы отпусам и давайцам нашим. Не можешь нас до покушения, а лишь нас от злеко, по твое скрестство и мощь хвала на веки веков. Мен. Любому еще отпусти людям опадки их, отпусти те, что вам очень ваш небежки. А если не отпусти людям опадку их, очень ваш небежки не отпусти вам опадку ваших. Еще позже мы прийти люди, что мы тут в парзе, а любом парзе свое отменение, вы создал мне уже спосса. Ровно это вам избрал заплат свое. А если же получишь, помажь голову твое, у меня плечи твое. А почти не было явно уже спосса. А тут твоему, который скрытый, очень твой, который вас скрытый, сюда тебе явнее. И скорбь за скорбь на земле, где мой жены, где злодей подкопы кратно. А скорбь за скорбь на небе, где мой жах не защищает, где злодей не подкопы не кратно. Может, мой скорбь ваш, там есть сердце ваше. Око и святое чало. Если бы простое око твое, соскочало твое светлое бежи. Если бы было сустое око твое, соскочало твое бежи темноща. Если светлость, то робит обе темноща, и сама темноща светка бежи. Жадно не можешь служить меня паном. Альбо и него бы мал ненавище, другой миловость бежи. А в приезжем же стане, в приезжем скарче. Не можете Богу служить и мамоне. Для того, поведу вам не трощил живот ваш, ведь им ядли, альбо же пили, не прочело ваше, чем бежи мы проживали. Жаль живот, не ешь далеко значение, по карам чело жене. Спроси на птах небежки, если ничего не знаю, не забрали документы, или честно, небежки живые, а вы недалеко значения от них, кто из вас трошки мысли может продать жросшего колоку чьи. И за уже не прожище трошище, припачили на полном, як росло, не просто не пседаю, вам поведом за Шоломон. Слышите славу свою, не бы так кричано, как една з тих. И здраво полно, кто же есть, не утро попечу, что на птах приучева, сколько весь уже не на вас мало веры. Дрочите дай мовчи по земле. Я думаю, что пили, не прочело ваше, чем бежи вы проживали. Шишка такого пока не шука, бо мы еще ж ваш небежки такого шишку потребующие, а шишка не рот кресла Божьего справедливущего. Справедливущего, шишка те же бежи вам шитану. Дрочите дай третий день, а любому третий день, то скажи бежи свои потребы, то ж мантенью своему тропению. Не саще бежи, чем бежи сожжение. А рыбаким самым саще, таким бежи сожжение, камера мержище, така мама мержу на бежи. А чому ж віжиш з блоку, брат твоєго, обилки власні мока не віжиш? А покидаєш брат своєму, то пишмі з блоку твоєго, от обилки власні мока твоїм, облоніку. Вийми перебилки з око твоєго, то ж бреш, а пишмі з блоку з око, брат твоєго. Не давайте тобі того псом, не мій пір ваші пишмі, пишмі на тіжу топтали к ногами своїм, вручивши ні шар полі вас. Проще біжі вам дано, шукаючи знаєте, кулачі біжі вам отворжону. Кажете, хто проще біже, то шука знайдує, а тему, хто кулачі біже отворжону. Так ось, чи вас є чоловік? Якщо ви жінь його прощення хліб, дал йому камінь, прощення його риби, дал йому вежа. Якщо ви, я є біжними, у мене ще три добрі, давайте ще вашим, скільки вечі, ой, ваш небежки, там ще добре, ти їм теж проша. Тільки те, ви що чили, бо ще вам люди чинили, так і ви чинчі їм, тим самим закони пророці. Хоче би часна брама. Говоримо, пристори нас брама, що дорога, проведжує до зачення, бери сісті приходя. Говоримо, часна нас брама, що дорога, проведжує до живота, і малих єст, я знайду. А зрічі посвідок пророк, який приходить вас у день овцем, а в нас свіжі трапезні, з овцем їх позначає. Зараз збирає стірен корону вінни, альбо зосту фіги, так ото сельки треба добре, ось добре го приносить, треба зле, ось зле го приносить. Не може треба добре, ось зле го приносить, а не треба зле, ось добре го приносить. Стільки треба, який ось добре го не приносить, бо вчета і вогнем рішов, так з овцем їх позначає. Не каждый, который мимуе, не каждый, который мимуе, пани, в ней есть до креста небесского, а который еще не более отцами, которые есть в небесах. Верчащий мне оно, пане, и за засми имение твое не приховали. Имение твое дьяволов не выгоняли, имение твое судовы или не чинили, тогда повядом нигде не знал вас, уступки в дома, которые сине беззаконие. Все-таки ты, который стукает из слова моих, а чини их, что потом между баннером, который разбитал носом на полце. Спал дождь, готов, пришла помочь, и ветры вялые чаши на дом, а не упадал, был разрозован на полце. Все-таки, который стукает из слова моих, а не чини их, что потом между баннером, который разбитал носом на песку. Спал дождь, готов, пришла помочь, ветры вялые чаши на дом, и упадал, веки был упадок его. С Пана Богом, Бог есть любовь.